Тепер просимо пану Роксану Харкевич до привіт від батьків. Шановні гості, добрий вечір. Від всіх батьків хочемо скласти нашу щиру подяку українському лікарському товариству Північної Америки, відділ Іллінойс, за гостину балю дебютанок 2015 року. Дорогі дебютантки, Михайло, Оріано, Юлю, Діано і Ларисо. Як батьки, вітаємо вас у цей чарівний вечір. Тяжко повірити нам, батькам, як скоро цей день надійшов. Зустрілися ви усі у садочку, де ваші перші забави були маскаради, не у сукнях, а радше в костюмах, як принцеси, котики та навіть застелений стіл. Разом ви почали балетну школу, їзду на лещатах, рідну школу та пласт, їздили на табори, перейшли до юнацтва та до громовиці та стали сестричками. Хоч кожна з вас є активна в своїх школах та маєте повне життя в американській громаді, все, що лучило вас, лучить вас нині та буде все лучити вас, є українство. Плекайте українську культуру, українські традиції та мову. Тримайте Україну близько у ваших серцях та поширюйте ваші знання про нього. На дорозі вашого життя бажаємо вам багато радості, великих успіхів та всіх Божих ласк. Бажаємо вам чарівного вечора. Honored guests, on behalf of the parents of the debutantes, we thank the Ukrainian Medical Association of North America, Illinois chapter, for hosting the Debutante Ball of 2015. Dearest debutantes, a debutante ball today has come a long way from its original definition. In French, the word debutante means female beginner. Originally, the tradition of presenting a girl becoming a young woman to society marked her coming of age and the beginning of the social season. It was a rite of passage for her and perhaps even a door to matrimony. Social media and Suzuka have taken care of that. Today, as female beginners, you are making your entrance into adulthood. As your parents, we are presenting you to our community, and you, in turn, are signifying that you are interested in making this entrance and to actively involve yourselves in the community. Enter adulthood with integrity, virtue, and grace. A woman's greatness is never measured by wealth, but by character. As young women, you will have many choices ahead of you. Trust yourselves. Each of you is unique and has her own set of talents and her own path. Follow the examples of your role models, many of whom are in the room this evening. Remember to give. Give your love, give your time, give your talents, give whatever you can spare. It is fitting that you are enjoying the pageantry, glamour, and sophistication of a charity ball in Chicago as your entrance into adulthood. As your parents, we are very much looking forward to your futures, to your paths. Ladies, enjoy this wonderful evening and be the dancing queens that you are.